Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Умисне вбивство інкримінують жителю села Біла Тернопільського району. Його підозрюють у вбивстві 37-річного жителя Івано-Франківської області. Архієпископ Тернопільський Кременецький Православної церкви України Нестор підписав укази про приєднання до Православної церкви України релігійних громад Сіустінка Бучицького району та Матвіївці Шумського району. 4 до 8 лютого в Тернопільському обласному онкодиспансері можна безкоштовно обстежитися на рак. П'ятнадцяту статтю Кримінального кодексу «Умисне вбивство» інкримінують підозрюваному у вбивстві чоловіка, який вчора близько 19:30 у селі Біла Тернопільського району застрелив 37-річного жителя Івано-Франківської області. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Це вулиця Морозенка у селі Біла. Біля неї лісопосадка, у якій поліцейські знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Поспілкуватися із людьми, які живуть неподалік, нам не вдалося. Вулиці пусті, дзвонимо у дзвінки, що на брамі біля будинків. Ніхто не відповідає. Сільський голова Дмитро Малик повідомив, що чоловік, якого підозрюють у вбивстві, місцевий мешканець. Давно мешкає, це наш житель. Ніхто нічого поганого не може нічого про нього сказати. Просто такий стався випадок. За словами заступника начальника Нацполіції області Степана Яцуха, про постріли і вигуки «стріляй» правоохоронців повідомили, зателефонувавши на лінію 102 3 лютого. Під час з'ясовування обставин, що він тут робив і для чого він тут знаходиться, неподалік нього, в метрах 30, було виявлено труп невідомого чоловіка. Вони в помешканні останнього розпивали спиртні напої. Зі слів підозрюваного стало відомо, що останні вжили велику кількість спиртних напоїв, після цього захотіли піти і розважитися у вигляді того, постріляти із рушниці. Особа, яка підозрюється в вчиненні даного тяжкого злочину, на даний час затримана за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. Ми телефонували до матері чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Жінка повідомила, що ніякої інформації зараз надати не може. Архієпископ Тернопільський Кременецький Православної церкви України Нестор сьогодні підписав укази про приєднання до Православної церкви України релігійних громад двох сіл – Стінка Бучицького району та Матвіївці Шумського. За словами члена ініціативної групи села Стінка Бучицького району Володимира Бучинського, 31 січня на зборах 194 парафіян церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка проголосували за перехід парафії до Православної церкви України. Із 226 присутніх проти переходу проголосували 32. При обході населення було 613. Зараз ще люди зверталися до депутатів, до ініціативної групи, що ще десь декілька десятків готові підтримати. Просто в цей час вони не були вдома і до них просто не дійшла наша ініціативна група. Це за перехід. І з тих, хто дав інформацію по відношенню проти, двоє проти того переходу. Житель села Стінки Михайло Федорів був присутній на зборах. Десь було, може, більше 300 людей на зборах. Люди сказали, я не рахував, але так було дуже багато. Ну і люди рішили, щоб була Православна церква України. За словами владики Нестора, релігійна громада села Стінка була останньою у Бучицькому районі, де ще залишалась російська церква. Прийміть, будь ласка, хай Бог допомагає всім нам разом бути в єдиній помісній церкві України. Дякуємо. Зазначу, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Василій Мойсюк сьогодні звернувся до голови Тернопільської обласної адміністрації із клопотанням щодо переходу релігійної громади села Стінка Бучицького району до Української Православної Церкви. Каже, голосування за перехід проводилось із порушеннями. Сьогодні ми звернулися з клопотанням до голови адміністрації, тому що у нас також виникла проблемна ситуація у селі.
оскільки відбулися збори громади села, які не мають стосунку з релігійною громадою, на якому були присутні різні релігійні конфесії, на яких піднялося питання переходу релігійної громади у Української православної церкви, Православну церкву України. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Також сьогодні о 12-й годині відбулася зустріч архієпископа Тернопільської Кременецької православної церкви України із парафіянами Покрови Пресвятої Богородиці села Матвіївці Шумського району. В робочий процес. Нічого, тепер будете знати. Так як на території нашого села знаходиться Православна Українська Церква, але вона до Московського патріархату, а ми хочемо, щоб вона була українська. І вся громада, ми опитали людей, люди зробили підписи, і ми, як представники від тої громади, привезли сьогодні документи. У нас 300... Десь більше як 350 людей, у нас 272 чоловіки зробили свої підписи за православну, новостворену православну церкву України. Зазначу, за словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу на Тернопільщині провели збори і подали документи про перехід до Православної церкви України 11 релігійних громад області. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналася релігійна громада села Сура Шумського району. І 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. 4 лютого до Православної церкви України приєдналися також релігійні громади сіл Стінка Бучацького району та Матвіївці Шумського району. Вісім парафіян Української православної церкви Московського патріархату Свято-Преображенського храму села Гніздичне з Бараського району сьогодні прийшли до голови Тернопільської облдержадміністрації Степана Барвни, щоб їм дозволили почергово проводити богослужіння у храмі. Про це нам повідомила жителька Гніздичного Марія Привроцька. О 16-й годині прихожани Свято-Преображенського храму збираються в обласній адміністрації. Не можемо потрапити в храм. Чому? Тому що нам заблокували і забрали ключа. В нас ключика не було. Якщо було чергове богослужіння, повинен мати той священник ключика і той священник ключика. Нам взагалі ключика не давали, а відкривав храм голова сільської ради Бойко Віталій Васильович. І, коротше, зробилося там таке непорозуміння, що він віддав ключі міліції. Нас вигнали з нашого храму. Було почергове домовлено, почергове богослужіння. 18 січня. І ми тієї неділі прийшли, мали служити на півдев'ятої, нас заблокували. Степан Барна до прихожан не вийшов, оскільки був на нараді. З ними зустрівся начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. На прийом прийшла громада Української православної церкви, які перебувають в єдності з Московським патріархатом, села Гніздична з Бараського району. Значить, в громаді відбулися збори, на яких більша частина громади виявила бажання приєднатися до створення Православної церкви України. Частина громади, які не погодилися з рішенням загальних зборів, вимагають в тої частини, яка здійснила вже перехід, про почерговість богослужінь. На жаль, дискусія в громаді триває і сподіваємося на позитивний результат, що людям вдасться домовитися. Сьогодні частина людей приїхала до обласної державної адміністрації, хоча
ми не є стороною конфлікту, який має місце зараз в населеному пункті. Ми звертаємо увагу людей на те, що дана ситуація, її вирішення лежить виключно в населеному пункті, адже потрібно їм зібратися, провести ще раз збори і домовитися щодо того, як далі кожна частина громади буде сповідувати. Архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор прокоментував ситуацію. Відбулися збори громади, так як частина громади, більша частина хоче йти в українську церкву, менша частина громади підтримує священника російської церкви, який не хоче дозволити більшій частині громади перейти. Отже, відбулися збори всієї громади разом зібраної, на одну годину зібралися обидві частини громади і загальним голосуванням все-таки підтвердили своє бажання йти в українську церкву. На жаль, це викликало таку негативну реакцію священника російської церкви, який там почав агресивні дії і відносно людей, і відносно правоохоронців. Все це зафіксовано на відео. Звичайно, що прихильники російської церкви уникають бачити ті агресивні дії самого священника. Вони більше кажуть, що це правоохоронці напали. Ми побували в селі Гніздишне, поспілкувалися з жителями цього селища. Вони твердо настояли і вони призначили службу в одну годину. Український призначив на 8:30 і попередній призначив також на 8:30. Ми хотіли попасти до церкви, тому що перша відправа була в нас, українського, і нас, прихожани там того священника, не пускали. І тоді вже працівники правоохоронних органів вони вже мусили ставати для того, щоб не було сутички, але вони на це мало звертали увагу, вони все одно стояли на своєму, щоб вони перші служили в храмі. Я вважаю, що причиною є невміння знайти компроміс. Або навіть не вміння, а не бажання знайти компроміс. Українська православна церква так само дозволена на території України як новостворена церква. І на території села, якщо утворилися дві громади, я вважаю, що вони би мали знайти порозуміння і домовитися на почергове богослужіння, і так би було нормально. Ну, там крики, шуми, повно людей, і той священник є, і той, і начали там, і міліція. Ну, як там, коротше, двері ніби заблокували до входу церкви. Море людей, що кричать, ті співають, вправлять, а ті колядують. Ми телефонували до настоятеля релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату Свято-Преображенського храму Івана Лисака. Він на дзвінки не відповів. Настоятель релігійної громади Української православної церкви Московського патріархату Свято-Преображенського храму Стефан Балан повідомив, що знаходиться у Тернопільській міській комунальній лікарні швидкої допомоги у відділенні політравми. Зараз перебуває у палаті, вийти до нас не може, тому поспілкувався з нами телефоном. Порадили звернутися в лікарню. Проходило обстеження, лікарі порекомендували після огляду обстеження. Все тіло болить, голова болить, ребра болять, спина болить, руки болять, побиття. Рятувала одежа, багато було светерів, але після тих ударів, скільки було нанесено по різних частинах тіла, потім міліція мене побила. І представники АТО, як вони себе називали, чи правий сектор, не знаю, хто це був. І не допустили в храм, і нанесли тілесні пошкодження. По їхньому графіку на 12 мало бути. Завтра ми не намагатимемось взяти коментар у лікаря, що обстежував Стефана Балана, адже у нього завершився робочий час. Речник Нацполіції Сергій Крета підтвердив той факт, що 3 лютого через неузгодження часу проведення богослужінь між конфесіями виникло непорозуміння. Голова Тернопільського обласного осередку громадської організації «Правий сектор» Назар Сарабун повідомив, що членів цієї організації 3 лютого у Гніздичному не було. Зазначу, 13 січня під час зборів 70% жителів села Гніздичне проголосували за перехід до Православної церкви України. Указ про приєднання парафії церкви при обереженні Господнього села Гніздичне Збиральського району до Православної церкви України
28 січня підписав архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор. Люди домовилися про почергове проведення відправ у місцевому храмі. У багатоповерхівках номер 17 та 19, що на вулиці 15 квітня у Тернополі, індивідуальні теплові пункти працюють в тестовому режимі і подають лише гарячу воду. Про це нашим журналістам розповів начальник служби з обслуговування індивідуальних теплових пунктів Юрій Кілик. Більше у сюжеті Любові Годомської. Минулого четверга на запрошення мешканців ми побували у будинку на вулиці 15 квітня 17. Однак потрапити в приміщення індивідуального теплового пункту не змогли. Головний інженер приватного підприємства «Благоустрій» Василь Татарин розповів, ключі від ІТП має тільки обслуговуюча організація, тобто міське підприємство теплових мереж. Також сказав, що ІТП не працює. Цю інформацію підтвердив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. В 17-19 будинках, по моїх даних, дані пункти не є підключені до системи теплопостачання будинку і не працюють. Сьогодні до приміщення індивідуального теплового пункту ми потрапили без перешкод. Це обладнання, яке має постачати тепло та гарячу воду у житлові помешкання. Як з'ясувалося, воно працює. Встановили у 2018 році, у другій половині року, паперів, документації здачі в даний час ще немає у нас, що здано ІТП. Четвер-п'ятниця запустили ІТП на гарячу воду в даному будинку. Начальник служби з обслуговування індивідуальних теплових пунктів Юрій Кілик підтвердив, що обладнання запустили 4 дні тому і працює воно наразі у тестовому режимі. Даний тепловий пункт подає, по-перше, він зараз працює в тестовому режимі на подачу гарячої води, подає він гарячу воду на 3 під'їзди, потім в майбутньому буде подавати теплоносій на квартири також на 3 під'їзди. Ми запитали у начальника виробничого відділу підприємства теплових мереж Михайла Горбаня, чи є у підприємства необхідні документи, які дозволяють ввести цей об'єкт в експлуатацію. Дане ІТП воно не прийнято в експлуатацію, в даний час йдуть пусконалагоджувальні роботи. У нас є графік, затверджений з фірмою «Амарк», де є вказано дати, коли, дати встановлення, початок будівельних робіт, встановлення ІТП і здача його ІТП в роботу. У нас документи йдуть в даний час вони на погодженні. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, станом на 1 лютого цього року у будинках Тернополя встановили 123 індивідуально-теплових пункти. З них 53 забезпечують цілодобову подачу гарячої води. На 54 виконують будівельно-монтажні роботи. Про це повідомив начальник виробничого відділу підприємства теплових мереж Михайло Горбань. З 4 до 8 лютого в Тернопільському обласному онкодиспансері проходитиме тиждень відкритих дверей «Піклуйтеся про своє здоров'я». Люди безкоштовно можуть обстежитися на рак. Захід приурочили до Всесвітнього дня боротьби з раком, повідомила прес-секретар обласного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ірина Байдюк. Про перший день тижня відкритих дверей в обласному онкодиспансері у матеріалі Анжели Шови. Тетяні Кульпі з Тернополя 16 років. Вона прийшла на профілактичне обстеження до лікаря-мамолога. За здоров'ям стараюся слідкувати. Можливо, не надавала якогось значення до певного моменту. Коли вже виникли проблеми зі здоров'ям, тоді почала більше за ним слідкувати. На прийомі у лікаря-онколога Тараса Мариняка сьогодні було 25 людей. Він каже, хворобу легше лікувати, якщо виявити її на ранній стадії. В принципі, статистичні дані, виліковуваність, п'ятирічна виживаємість при раку молочної залози при першій, другій стадіях має зводитись до 95%. Звичайно, третій, четвертій стадії виживаємість, відповідно, зменшується п'ятирічна виживаємість. Дуже багато хворих, однозначно, рецидивний період, безрецидивний період дуже великий, і хворі приходять до нас на обстеження, які оперовані там, 5, 7, 10 років назад, і пройшли певні у повному об'ємі лікування, і при профілактичних оглядах з ними все нормально. На прийом до лікаря ультразвукової діагностики Ольги Болюх прийшов тернополянин Роман Навроцький. Учора ввечері він помітив на тілі новоутворення. Ми зараз проводимо обстеження шийних лімфатичних вузлів.
пацієнта. Зараз ми знаходимо звичайні, зі збереженою диференціацією лімфатичних вузлів, яким нічого немає змін в них, але є пацієнти, в яких є зміни. Всі говорять зараз до дня раку, так, всі про рак, і ми перелякалися, якби прийшли в лікарню на обстеження, зараз робимо ОЗД, і тоді дадуть підтвердження, і будемо якісь дії вчиняти. Слава Богу, гіршого нема. Вважаю, що кожного півроку треба робити аналізи повністю, обстежуватися, щоб запобігати таким речам. Це залежить від свідомості людини, в принципі. Є люди, які люблять себе, і вони приходять частіше, а є люди, яких затягнути в лікарню практично неможливо. Вже їх приводять родичі або діти, які це вже на пізніх стадіях. Заступник головного лікаря обласного онкодиспансеру Микола Прокопчук повідомив, щороку в області діагностують близько 3000 нових випадків раку. Перша-друга стадія раку лікується на ранніх стадіях, і тривалість життя цих пацієнтів набагато довша, чим у тих, які виявляються в 3-4 стадії. За словами головного лікаря обласного онкодиспансеру Леоніда Шкробота, торік через централізоване постачання отримали медпрепаратів для лікування онкохворих на суму 11 мільйонів гривень. За кошти місцевого бюджету закупили препаратів на суму 3 мільйони гривень. На даний момент забезпечення хіміопрепаратами пацієнтів левою долею лежить на плечах держави. І на сьогоднішній момент можна сказати, що препаратами забезпечені відсотків на 90. Тобто, якщо в середньому курс хіміотерапії коштує 8-10 тисяч гривень, інколи певні групи пацієнтів повинні купляти ті препарати, яких на сьогоднішній день в диспансері немає. Ну, але це непорівняно менші кошти, чим було 2-3 роки тому, коли забезпечення було практично нульове. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, 4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. За словами головного лікаря тернопільського онкодиспансеру Леоніда Шкробота, в Тернопільській області 30 тисяч осіб хворих на рак. Це вся інформація на сьогодні. Переглянути наші новини ви можете на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook, а випуски новин на одноіменному YouTube-каналі. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.